Починаємо із величезної пожежі в середмісті Києва. Полум'я на Хрещатику гасили 3 години. Палала майже 200-літня будівля колишнього центрального гастроному. Вона нині на реставрації. Вогонь був такий, що його бачили з різних куточків міста. Подивіться самі далі без коментарів. Полум'я гасило 1,5 десятка пожежних авт. Рух центру міста перекрили. Поруч із будівлею, що палала, Печерський суд. Звідти терміново евакуювали людей. Рятувальники чергуватимуть усю ніч на випадок, якщо вогонь спалахне знову, і щоб він не перекинувся на житлові будинки поруч. Чому загорілося, запитаємо в Олексія Сімакова. Він працює в середмісті Києва зараз і наживо з нами. Олексію, вітаю. Розкажи, що тобі відомо і передовсім, чи є жертви? Вітаю, Олю. Ну, відразу заспокою киян. Культовий столичний фастфуд, де з давніх давен продають перепічки, не постраждав, хоч і зовсім поруч до мегавогнища. Та й будівля на розі вулиць Хрещатика та Богдана Хмельницького вже не горить, а радше дотліває. Зайнялося приблизно о 5:00 вечора. Вогонь охопив дах і горішні поверхи колишнього центрального гастроному. Будівля вже давно в аварійному стані. Усередині людей не було. Тож, за попередньою інформацією, на щастя, минулося без жертв. А от закладам харчування та магазинчикам на першому поверсі, а також офісам у прилеглих будівлях довелося негайно припинити свою роботу, адже була загроза, що вогонь може перекинутися і на них. Евакуація, втім, відбувалася без паніки. Дехто навіть не одразу збагнув, що трапилося. Забігає охранник, говорить, здесь пожар, ребята, вибігайте. Ми подумали, що це шутка, смотрим в окно, багато людей. Смотрим наш коридор, в коридоре типа темнело, все, сквозь окна немножко задымено. Вийшли на вулицю, видели пожар, я там видео немножко сняв. Вогнеборці прибули на місце займання за 5 хвилин після виклику, а вже майже через 2,5 години їм удалося локалізувати вогонь і потім остаточно його приборкати. Утім, вони ще чергуватимуть тут до ранку, аби не загорілося знову. Тут дерев'яні конструкції, вони будуть повністю розбирати і проливати обгорівши конструкції, щоб не допустити можливого обрушення цих. І, звичайно, щоб впевнитися, що не буде повторного загоряння. Тому що дерев'яні конструкції, вони можуть тліти, і якщо будемо так, роботу зробити не до кінця, то ми можемо мати друге загоряння. Коли ж вогнеборці вже добивали останні спалахи полум'я, вони дозволили нашій камері здійнятися вгору на спеціальній пожежній люльці, аби зафільмувати ексклюзивні кадри. Лише подивіться, на що перетворилася будівля. Суцільне згарище. Таке враження, що все от-от завалиться. Цей будинок вже давно в аварійному стані, за реконструкцію ніяк не бралися. Попередніх версій, чому зайнялося, поки не називають. Навмисний підпал чи недбальство будуть з'ясовувати правоохоронці. Ну і на цьому в мене вся інформація. Олю. Дякую, Олексію. Олексій Сімаков з місця величезної пожежі у центрі Києва.